Астрологічний прогноз на 4 грудня. Овен. День несе розчарування і несподівані повороти долі. Новим планам і надіям не судилося здійснитися. Комерційні операції не принесуть очікуваного прибутку. Справи, пов'язані з поїздкою, зірвуться. Різке зниження життєвого потенціалу може негативно позначитися на самопочутті. Можливі будь-якого роду помилки і непорозуміння. Тілець. Ймовірні різкі зміни настрою, безпричинне роздратування. Проявіть витримку і терпіння, скоро хмари розійдуться. Можливо, вам вдасться з'ясувати відповіді на всі важливі для вас питання. Відносини з близькими стануть більш гармонійними. Зверніть увагу на здоров'я. У разі нездужання не слід перенапружуватися фізично і розумово. Близнюки. День відпочинку, здобуття нових джерел енергії, очищення думок. Вам вдасться благополучно завершити відкладені справи. Велика ймовірність травматизму, нервових зривів. У разі нездужання зверніться до лікаря. Хвороба може набути затяжного характеру. Рак. Раптово вам може здатися, що все втратило сенс. Незабаром все налагодиться, і ви відчуєте впевненість в своїх силах. Не виключені емоційні спалахи, про які згодом ви будете шкодувати. Лев. Сприятливий день для активного відпочинку, спілкування з близькими людьми, прогулянок по зимовому парку. Не варто займатися важкою фізичною роботою або справами, які вимагають скрупульозності, монотонності у виконанні. Діва. Сьогодні особливо небезпечно перенапруження. Не варто починати нові справи, підписувати документи. Можливі будь-якого роду помилки і непорозуміння. Любовні розчарування даватимуться дуже важко. Якщо ви потребуєте допомоги і підтримки, то зверніться до близьких родичів і старих друзів. Терези. Сьогодні інтуїція вам підкаже, що сприятливий період завершується. Відкладіть поїздки, подорожі і великі придбання. Крім того, вам доведеться прикласти зусилля для досягнення гармонії у власному будинку. Скорпіон. Сьогодні ви будете відчувати себе цілком задовільно, якщо не брати до уваги безпричинну дратівливість. Але все одно подумайте про зміцнення свого здоров'я, так як незабаром можливе загострення хронічних захворювань. Цей день може бути відзначений несподіваними зустрічами, новими знайомствами. Стрілець. Перетворення космічної енергії піднімуть ваш життєвий потенціал на таку висоту, що вам буде складно об'єктивно оцінити ситуацію. Будьте обачні. Обставини можуть скластися таким чином, що вам доведеться вирішувати безліч проблем одночасно. Ви ризикуєте помилитися або не врахувати деяких нюансів, які негативно позначаться на результаті. Уникайте непотрібних суперечок. Козиріг. День віднайдення нових джерел енергії, очищення думок. Всі прояви почуттів гармонізовані. Відновлюється стабільність і душевна рівновага. Зірки рекомендують не приймати бажане за дійсність. Ймовірно, ваша відданість традиціям і небажання міняти звичку відштовхнуть людей. Водночас вбережуть вас від багатьох неприємностей. Водолій. Сьогодні проведіть профілактичні заходи, можливі головні болі і погане самопочуття. У спілкуванні з людьми будьте обачні, краще займіть вичікувальну позицію та стійте осторонь суперечок та дискусій, інакше все обернеться проти вас. Риби. День сприятливий для поїздок і подорожей. Однак через брак коштів не всі риби зможуть це собі дозволити. Тому виміряйте свої можливості заздалегідь. Нові плани зажадають від вас активності, розширення кола знайомств, встановлення ділових контактів. Дратівливість і нетерпимість можуть стати вашими головними ворогами. Це був астрологічний прогноз на 4 грудня.